Ми пішли йому на певні уступки, тому що його ситуація, його натхнення мене теж запалило. Але є такі люди сірнички, які довго не горять. Я digo, вау! Вау! Para qué? No hay precio para confianza, no hay precio para propia confianza. І коли ми з ним розмовляли навіть до банального, скільки потрібно магнію, та ми там добивали, що є норми європейські, норми українські, норми американські. І ти не знаєш, як почати діяти, ти боїшся щось з'їсти, в тебе якби є апетит, ти нічого не їсиш, потім шлунок проходить, і ти наїдаєшся! А ось вам історія поразки. Поразки, яка дається великій кількості людей. Насправді, поразку здобути дуже легко. І це насправді нормально. Здобути поразку нормально, тому що якось переламати звички, зробити те, що тобі принесе зовсім інші результати в твоєму житті, не зовсім то й просто. І зараз розкажу вам одну історію, яку ви просто побачите прозоро, як вона виглядає, щоб ви розуміли, наскільки потрібно жваво і стримано з другого боку контролювати цей процес. Приходить до мене учасник, стукає у двері, приходить він через куратора, куратор мені описує, що це людина замотивована, в неї дуже багато проблем зі здоров'ям, одна з важливих – це високий цукор. І ця людина каже, ну, тобто, треба щось змінювати, бо все, що я робив до того, працює погано. Я кажу, окей, це чоловік, дорослий, вже більше 40 плюс років, проживає в іншій країні, українець. І ми почали з ним адаптовувати, почали їсти. Першу проблему, яку я завжди бачу в неуспішних людях, це коли я задаю уточнюючі запитання в приватному супроводі, мені на них не відповідають. Коли я збираю заміри, мені їх не надсилають. Оце дуже-дуже велика помилка. Тому, коли ти хочеш щось трансформувати, хочеш щось змінити, перемикайся в домашнє завдання, перемикайся в звітність, перемикайся в опис своїх відчуттів. Коли я проходжу коуч-семінари, коли я проходжу навчання, коли я проходив європейську сертифікацію, в мене були екзамени. Мені допомагали ці екзамени здобути певний рівень відповідальності. Тобто я мав зрозуміти певну інформацію так, не то, щоб зазубрити її, та? Бо запитання було в формі такої усної відповіді. І це треба було описати ще й на моїй толоманій іспанській. Я почав з тим працювати, і зараз рекомендую тобі зауважити, що цей учасник, який прийшов, в нього велика сила волі, він багато хоче змінити в своєму житті. Він багато ставить на кон, багато очікує, і дуже мало готовий за це платити. Я не говорю лише про фінанси, тому що у нас були з ним теж домовленості фінансові, тобто ми пішли йому на певні уступки, тому що його ситуація, його натхнення мене теж запалило. Але є такі люди сірнички, які довго не горять. Їм треба приєднуватись до свічки. Щоб приєднатися до свічки, треба передати це вогнище. Але щоб передати, треба дати багато енергії. Тому ця система буде порожньою. Якщо ти бачиш за собою, що ти щось починаєш, потім воно ламається, ти розпочинаєш, воно ламається, зупинись, видихни. Тут жвавість не потрібна. Тут потрібно сісти і сказати собі, так, досить, я вже готовий, наїджений своїми поразками. Тому що людина, яка пробувала себе змінити, довела себе до такого стану за 40 років, хотіла змінити буквально за 2 тижні своє тіло. Буквально якісь там еластазні показники вже його лякали. Йому було страшно не так пукнути, не так сісти, не так побачити цукор в крові. Це нормально, це страх, який йому нав'язали лікарі. Але я, чітко знаючи, що він в подальшому все рівно пройде в раціональне харчування, кажу, дивіться, у вас є право зараз здатись, ви можете це зробити, признайте собі, я здаюсь, але я прийду з новими силами. Ми попрацювали з ним 3 тижні, він насправді призупинив. Його, я так розумію, ще з боку хтось під'юрджує, це нормально. Люди будуть проти того, щоб ви вийшли в коло здорового харчування. Краще, щоб довкола вас були всі хворі, так вони думають. І тоді буде простіше маніпулювати вами. Щоб тобою не можна було маніпулювати і хочеш вийти щось нове зробити, виходь з цієї призми, з тої парадигми, дій свідомо. Я вірю в тебе, тому що в тебе є шанс. 10% людей все рівно входять в поразку. І немає значення, з ким ти почнеш, як ти розпочнеш і що ти будеш розпочинати. Я то знаю, що люди рано чи пізно пройдуть раціональне харчування, які хочуть його здобути, пізнати. Але є багато людей, які просто хочуть якихось новинок, хочуть якихось таких, знаєш, двічі їх хватає на 2 тижні, потім вони далі здаються. Але коли лікар каже, роби так або вже пізно, тоді вони задумаються. Тоді свідомо підписуйся на мене, щоб чути більше таких цікавих історій. Я чекаю на тебе, підписуйся.
Una historia maravillosa. Un ucraniano que vive dentro de Austria me está escribiendo. Pero esta historia maravillosa por parte que persona estaba perdiendo los resultados. No ganando, a perdiendo motivación. Y escríbeme un chico después de hablar con mi ayudante. Y nosotros hemos encontrado motivación alta, ganas para transformar el cuerpo y verdad que todo estaba bien. Me gustó mucho trabajar con él, pero dentro de corazón, él tenía 40 plus años, tenía muchos problemas con salud. Y más que tenía problema, que siempre estaba mirando, es azúcar, porque tenía diabetes. Y normalmente gente con esta enfermedad están tomando pastillas y están siempre midiendo su azúcar. Y cuando nosotros estamos empezando con comida racional, nosotros estamos adaptando el cuerpo y nosotros necesitamos dar mucha comida. Y yo quiero decir que esta historia es sin éxito. Persona subía manos y dice, no puedo más. Es normal, eso puede ser. Y yo estoy diciendo, sí, cualquier cosa yo entiendo que puede pasar eso. Voy a explicarle por qué pasó eso, sí, ahora mismo. Pero eso es normal, eso pasa. Y ahora mismo veo motivación que él tenía. Esta motivación estaba fuera de su mente. Él quería hacer un resultado fantástico dentro de una semana que 40 años estaba tocando, dañando su cuerpo. No funciona este sistema cuando tú quieres dentro de una semanita cambiar tu cuerpo. No va a funcionar nunca este sistema. Y cuando estamos trabajando con él, tenemos homeostasis y cuando salimos a la estasis, nosotros vamos a tener muchos problemas. Muchos problemas que puede ser azúcar se sube más que antes, poquito, después se equilibra, porque eso es un equilibrio que está pasando después de desequilibración muy grande, muy grave que él tenía. Eso puede dar miedo, eso normalmente que puede dar miedo y este miedo no cuesta nada. Más fácil decir no puedo más, dejar todo y volver a peorar tu cuerpo. Él estaba con este miedo y yo conozco porque él está hablando mucho con familiares que, por ejemplo, no quieren cambiarse, no quieren hacer nada grave dentro de su vida y no quieren dar éxitos para él. ¿Para qué? Dentro de familia tener una persona que siempre está gritando, que siempre está feliz, cuando ellos están tristes y gordos. ¡No! No puede ser. Y él siempre tenía esta molestia dentro de la cabeza. Y digo, ok, ok, vamos después, vamos poquito adelante. Cuando usted prefiere, volveremos y vamos a hacer todo. Yo hacía un buen descuento para él porque él tenía problemas con dinero. Yo hacía todo máximo posible, hacía una zona de confort para él muy grave y no podría. Pero mente, a veces mujeres que vienen con familiar, por ejemplo, un hijo o hija, sin marido y hacen esfuerzos dentro del trabajo, hacen tantas cosas que eso da mucho, eso da motivación, eso da ganas para vivir, eso da movimiento. Y yo estoy diciendo, ¿para qué? ¿Por qué? Y personas que saben, pueden hacer y siempre ganar. Suscríbete a mi perfil, yo te veo más y escucharás más información útil sobre tu salud. Яка ціна довіри до себе? Яка ціна довіри до себе? Знаєте, деколи здається запитання людям, які приходять до мене і вовтузяться. Я запитаю жінку, я запитаю брата, я запитаю сестру. І ось таким чином приходить Хуен. Хуен – це таке ім'я, воно то іспанське, то воно поширене. І він приходить такий, каже, я хочу проконсультуватись розтику з моєю сестрою. Я не знаю, що мені робити. Я кажу, добре, заспокійтеся зараз, спокійно, спокійно, собі подумайте, яка ціль, яка мета Хуен вашої трансформації, скільки коштує довіра до себе. І він починає так думати, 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 мені почав писати ціни. Я кажу, знаєте, вже програшна модель роздумів. Чому? Тому що він почав думати, що в нього є ціна на власну мотивацію, на власне натхнення. І це помилка. Ціни немає, це безцінно. Довіра собі – це безцінно.
Бо внутрішньо ми завжди, приходячи кудись, щось роблячи та щось купуючи, кудись інвестуючи, ризикуючи, маємо певний важіль довіри до себе. Але ця довіра до себе має такий спуск. Ось. І ми думаємо, що можна купити довіру до себе. Ніколи. Деколи навіть варто щось віддати безкоштовно, щоб довіра до себе виросла. Деколи варто відмовити, щоб довіра до себе виросла. І Хуен почав думати і каже, блін, я в шоці. А він прийшов по рекомендації. Я заплутався, все, я готовий діяти. Він хотів йти на пожежника. І ми з ним почали трансформацію. Він працював в магазині. Щоб ви розуміли, це його магазин, це ремонтний сервіс, це сервіс, який допомагав йому заробляти гроші, статки, тобто у нього там вже була група з підлеглих, але він хотів стати пожежником. У нього була така мрія з дитинства, яку він хотів раз та назавжди реалізувати і добити цей свій стимул життєвий максимально. Оце класна мотивація, це класний результат, це класна така натхненна, символічно натхненна дія, яку він міг зробити, щоб задовільнити себе. І саме тому, саме зараз, я хочу, щоб ти зрозумів одну важливу річ. Зрозуміла також, що коли ти приходиш кудись, зараз насправді в нього результати прекрасні, мені подобається, як ми з ним рухаємось. Одне, що мені не подобається, що він деколи втрачає контроль і ставить ціну своїй довірі. Але це ще пізніше трішки розкажу. Щоб ти розумів, розуміла, коли ти собі довіряєш, коли ти собі даєш максимальний посил, напрямок такої глибокої довіри, він безцінний, там немає ціни. Коли ти довіряєш собі, що ти можеш здобути певний результат, і ти знаходиш експерта, і внутрішньо ти можеш собі довірити, інтуїція тобі говорить так, ти можеш вступати зі страхом. Це називається вхід в аластаз. У тебе був гомеостаз, коли ти жив, знав, куди піти, де лягти, де присісти. І буває таке, знаєш, що ти виходиш з гомеостазу і в аластаз заходиш. Аластаз – це новий рівень твого комфорту, майбутній рівень твого комфорту. Але для цього ти маєш мати заряджену батарейку довіри до себе. І вона має бути заряджена твоїми попередніми діями. І саме Хуен, я йому кажу, дивись, ти перспективний бізнесмен, ти створив свій бізнес в Іспанії, ти маєш людей, які харчуються за рахунок твоєї зарплати, ти допомагаєш великій кількості людей, щоб трансформувати їхнє життя, даючи їм новий там шанс для телефону, для балансу з іншими там технологіями, так? І зараз, скільки ти вже зробив різних перемог маленьких, скільки ти вже робив кроків, кожен твій крок мав перемогу, просто ти не туди дивився. І він каже, та, знаєш, супер, все, я готовий, йдемо далі. Ми з ним працюємо, і знаєте, це, напевно, найважче, що мені робити, виявити цю справжню мету, заради чого. Він хотів бути пожежником, хотів здати якусь нормативу, але я не бачив там сили духу, сили волі, бо там була ціна, там не було цінності. Дій свідомо, підписуйся на мій канал, я буду радий тебе бачити, з тобою євродієтолог Ростислав Романів. Підписуйся. Un día me está escribiendo Joen y dice, ¿cuánto cuesta tu transformación, Ross? Para mí. Yo quiero ser un bombero fuerte, hacer una normativa, me gusta. ¿Cuánto cuesta? Yo estoy diciendo este precio, pero ¿para qué usted quiere empezar? ¿Realmente para hacer una normativa de bomberos? Él, vamos a pensar, una historia se empieza que él está un autónomo, pero... Vamos a decir, tiene sus empleados, tiene una tienda, está ganando dinero, tiene muchos éxitos dentro de la vida. Y él me dice, Ross, mira, voy a consultar con mi hermana. Y yo digo, cuidado, cuidado. ¿Cuánto cuesta? Yo estoy preguntando a él. ¿Cuánto cuesta tu voluntad? ¿Cuánto cuesta tu propia confianza? Él me está escribiendo, mira, más o menos. Y él me escribe precio. Yo digo, wow, ¿para qué? No hay precio para confianza, no hay precio para propia confianza. Eso es importante. Cuando nosotros tenemos que creamos que queremos hacer algo,
no hay precio, solo tenemos números de voluntad. Por ejemplo, tenemos niveles de voluntad. Y cuando tú o yo estamos ganando algunas cosas dentro de nuestra vida anterior, pero no estamos calculando, no estamos dando la cuenta, nosotros vamos a perder voluntad porque, ay, no estaba ganando, no tengo victoria con eso, no tengo victoria con eso, no tengo victoria con eso. Y esta ganancia bajándose. Eso no funciona y no va a funcionar nunca. Eso va a molestar mucho, eso va a dar daños, eso va a molestar tanto que no puedes crear y creer. Y él estaba pensando, mira, la verdad, porque yo voy a preguntar a mi hermana, porque me siempre ha dicho algunas cosas que estoy haciendo mal o bien. No, este momento yo estoy haciendo porque tengo mi propia voluntad. Ross, mira, vamos a empezar. ¿Qué necesito enviarte? ¿Cómo hacemos? Y wow, estamos empezando. Él tiene su sueño, él a veces pierde su voluntad. Siempre estamos volviendo, acordando esta cosita pequeña, pero sin eso no se puede vivir. Cada día estamos despertando, algo se olvida, algo se gana. Y nosotros siempre necesitamos pensar. Gracias que tú estás conmigo y miraste este video, suscríbete a mi perfil. Cuando tú tienes esta baja voluntad, yo te voy a ayudar a subir esta voluntad dentro de tu corazón, dentro de tu calma, dentro de tu cerebro. Suscríbete, nos vemos dentro de mi página. ¡Oh! Y con otros videos. Історія Нестора, який працює на залізниці. Не на українській, але на залізниці. Знаєте, мені здається, що такі люди, от як і тобі, напевно, здається, що такі люди, вони суперсильні, в них супербагато потужної енергії, вони худенькі, вони такі всі підтягнуті, вони такі стройненькі. Не тут то було. Нестор приходить з жінням. Я кажу, Несторе, ви працюєте на залізниці, логічно, що це важка праця. Як так? Що трапилось? А Ростику, знаєш, я справді працюю важко. Але в мене постійно є якісь там відлежування, нічна зміна, взагалі собі там за телевізором сидимо. Просто контролюємо, знаєш. Якби я почав розуміти. Його історія розпочалась з того, що каже, раніше, коли там будувалися колії, коли виділялось багато часу на ремонтні роботи, то так. А зараз, коли вже більш-менш стало так на місці, та й стоїть, ми просто моніторимо, багато роботи немає. Каже, активність впала, але я думав, що в активності справа. Він купив собі будиночок біля свого міста, там городець, каже, я щоденно працюю, в Іспанії самі знаєте, яка погода. І він там має маленький городець, має там свої якісь вправи, та, які там на городі робляться. Він каже, активність в мене щоденна. Проблема в тому, що шлунок так болить, що деколи не можу жити, деколи мушу лягти. Голова болить, мігрені сильні, страшні, особливо на зміну погоди. Трішки потеплішає, трішки більше сонця, є шанс, що в мене будуть мігрені. Тобто він почав розуміти, що його тіло не лише в ожирінні, та? Так як ми от зразу бачимо людину, кажемо, от жирна. Якщо жирна, не означає, що вона хвора. Якщо худа, не означає, що вона здорова. Завжди треба про це думати. Ось. І коли Нестор почав задумуватись над тим, як змінити своє життя, це тоді, коли він лежить в ліжку з болями в шлунку і не може нічого робити. Ну скажіть, не саме приємне, коли тебе болить шлунок, і ти не знаєш, як почати діяти, ти боїшся щось з'їсти, в тебе якби є апетит, ти нічого не їсиш, потім шлунок проходить, і ти наїдаєшся. Ти як голодна свиня починаєш їсти, копію його слова. Я кажу, Нестор, добре, давайте розпочнемо, давайте подивимося. Подивилися, коли буде місце, старт був через місяць, ми запланували, почали поступову підготовку, за 3 дні стартуємо, все класно. Виявляється, що в Нестора болить шлунок на фрукти. Це нормальне явище, там кислота, особливо на яблука. Ми починаємо адаптовувати, трішки там підходити до того, щоб забезпечувати меню максимальною кількістю поживних нутрієнтів та мікро-макроелементів. Долучаємо до тих мікро-макроелементів багато продуктів, вже трішки приготовлених, з зниженим вмістом клітковини чистої. Та? Ось. І беремо, поступово виходимо з того, 2 тижні пішло приблизно, так і так, 2-2,5, залежно яка ситуація з шлунком. Готуєш ті овочі, готуєш ті фрукти трішки, не зменшуючи там глікемічний інсуліновий індекс, точніше не збільшуєш його, та?
Ось, не граєшся сильно з приготуванням. І після цього виводиш на високо новий рівень своє харчування. Ми з ним почали це робити. Ми почали з ним це адаптовувати. Шлунок прийшов. Він каже: Ростик, ми взяли роботу на 9 місяців, а я вже почув шлунок його покращення за 2 тижні. Я кажу: дивіться, якщо ви зараз спригуєте, от реально, тобто, ну, є шанс, що людина, якщо вона отримала оздоровлення, починає спригувати. Ви зараз спригуєте, ви отримаєте болісне розчарування. Через тиждень-два все повернеться, а може стати ще гіршим. Давайте зараз рухайтесь вперед. Тобто ми лише першу фазу забезпечили, з тою фазою треба ще працювати. Отже, декілька місяців ми працюємо. Шлунок вже забув, що таке болить, і це нормально. Здорова людина не має відчувати, що її шлунок болить. І він почав рухатись вперед, він має свою активну роботу. Він схуд, дуже класно схуд, ви навіть бачили, можливо, фото його у моїх описах, історіях, або, можливо, навіть в коментарях. Я не пам'ятаю, чи ми його просили залишити відгук. Напевно, що він теж є там, у Фейсбуці, нашому або Гуглі. Тоді подивіться, будь ласка, надихніться. Ця історія, вона може змінити вас, може змінити мене. І я це розповідаю не тому, що я такий альтруїст, я хочу лише з вами цим поділитись. Знаєте, мені це теж приємно, тому що людина, яка вже втратила якусь надію на здорове життя, отримала його. Тому що жити з болями і втратити їх, при тому бути ситими, без голоду, без пігулок, без гормонів, без спортивного харчування, це схоже на казку. А чим тобі не казка прожити здорове, наповнене таке насичене життя енергією та барвами, які ти можеш дарувати довкола своїм рідним та близьким. Дій свідомо, підписуйся на мій канал, з тобою Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся. Un técnico que está trabajando con Renfe y ¿qué pasa? Con trenes, sí, está trabajando, trabajo fuerte con trenes, me parece, ¿no? Escribe por parte de sobrepeso. Pero otra parte que él tenía es dolor de estómago muy fuerte. Eso se llama el Néstor y él está desde Ucrania, pero está viviendo y trabajando dentro de España. Él dice, Ros, mira, cuando tú quieres decirme que yo estoy trabajando poco, la verdad que sí, porque antes cuando teníamos algunas construcciones o algún mantenimiento más fuerte, recuperación, restauración, trabajamos más. Ahora no, ahora trabajamos un poquín más. Estamos esperando cuando se rompe algo, algunas cositas, y nosotros siempre estamos pensando, comiendo, tenemos tiempo, bastante. Pero yo, él dice, sí, Néstor dice que estaba comprando una finca cerca de su ciudad y está trabajando durísimo dentro de esta finca. Dice, mira, no trabajé todos los años como ahora. Y verdad que sí, sube peso, dolor de estómago, y dice, mira, cuando yo estoy ahora mismo comiendo algunas comidas, después voy a acostarme, no sé, 2-3 horas durante el día para no tener tanto dolor dentro del estómago. Y tiene ganas para comer. Y después, cuando se quitan las ganas, va a comer más comida. Y a veces se vuelve el dolor de estómago y dice, mira, no puedo vivir dolor, vida, dolor, la vida, dolor, la vida, no me gusta. Y vamos a empezar con él, ¿verdad? Que sí, empezaremos para... Vamos, él tenía más problemas cuando comía frutas, comía tipo de manzanas que tenían acidez, pero no problema de la fruta, no quiero decir que es un problema, problema que él tenía una pH desequilibrada. Y me gusta explicarte una cosita, que con él nosotros estamos adaptando 2 semanas y media con Néstor. Y verdad que sí, ahora mismo parece que dos semanas y medio, pero él ha comprado 9 meses de apoyo personalizado. Y cuando nosotros trabajamos con él, él tenía bastante confianza. 2 semanas y media, él estaba olvidando dolor y dice, ¡wow! Ross, no duele, no duele. Y puede comer frutas, puede comer manzana, puede comer todas las cosas que quiere. Y yo digo, mira, ahora mismo más importante no dejar este paso. No dejar este paso, porque cuando tú vas a dejar este pasito, te vas a volver a este ritmo que has tenido antes y salen cosas peores con tu cuerpo. No va bien. Piénsate bien, enfócate bien y adelante. Llegaste a un punto muy buenísimo, perfecto, que te puede ayudar bastante. Sí, estamos trabajando con él algunos meses y está mejorando, bajando el peso. Y dice, sin hambre, sin pastillas, sin hormonas, sin suplementos deportivos. Y eso es la verdad. ¿Por qué?
porque me gusta que gente aproveche esta vida y también tiene su vida laboral, vamos a decir, tiene su vida privada y muchas cositas. Por eso, cuando tú, por ejemplo, quieres conocer algunas cositas más que te van a ayudar, tú necesitas abrir tu mente y entrar y no esperar cuando te sale un dolor dentro del estómago tan fuerte como Néstor tenía. Por eso, piénsate bien, empiézate y nos vemos. Suscríbete. Сашко, програміст зі Львова. Сашко, будеш дивитися це відео, не згадуй мене. Не згадуй, я знаю, як ти любиш, коли про тебе говорять. Це наш друг, одної нашої подруги Роксолани, чоловік, прийшов до мене. Каже, Ростик, я не знаю, що ти зі мною зможеш зробити, але мені треба. Я кажу, які цілі? Ми почали з ним обговорювати систему харчування. Він каже, знаєш, я розумію, що в програмуванні є певні системи, є певні коди, а в харчуванні нічого не тямлю. Я кажу, є справді певні моменти, які варто би тямити було. Кажу, може курс купиш? Він каже, ні, я хочу просто, щоб ти мені порахував все. У мене вже є так над чим рахувати, що думати. Ось, і що вчити. Та? Я кажу, добре, давай тоді, ось тобі прайс, ось тобі старт, старти місця. На такий-то період стартуємо. Ми з ним, значить, стартували. І Сашка, він як справжній програміст, почав доколупуватись до найменших деталей. А чому це, а чомусь це, а чому це? Напевно, наш супровід був найбільш таким запитання-відповідь, та? І це було дуже круто, тому що Сашка, він з тих людей, які не пропустить жодну деталь. І коли ми з ним розмовляли навіть до банального, скільки потрібно магнію, та? Ми там добивали, що є норми європейські, норми українські, норми американські, ми ще добивали те, скільки тіло може затрачати там, в активній формі, не в активній формі. Ну, наприклад, там норма для чоловіка там грам-півтора, якщо брати, наприклад, Україну і Європу. Та. В Америці трішки зростає, оскільки там вони дуже часто їх піднімають для того, щоб підтримувати сталий рівень магнію, оскільки дуже велика кількість його втрати через погане харчування і засвоєння. Ну, але це таке. Ми почали з ним навіть такі деталі. Розумієш, наскільки ця людина, педантист, от педантист такий, що просто, що такий, що треба шукати. І мені це дуже подобається, що людина розуміє, чого вона хоче. Вона розуміє, наскільки вона довіряє. Вона розуміє, на чому базується її довіра. Ось і Сашко отримує свій результат. І щоб ти розумів, він не прийшов жирним. Він прийшов худощавим парубком, який хотів підтягнути м'язовий корсет, бо він багато сидить, його починає боліти спина. Все, що йому потрібно. Але він так доколупливо йшов, доколупливо рухався, що отримав свої мега-класні результати. Насправді, по м'язовому корсету ми побачили форму рельєфу, ти бачив, напевно, теж його результати у Фейсбуці, або в Інстаграмі, або в кейсах на сайті. Але цей рельєф став дуже витривалим, що й не міг підтягнути з ні разу, потім 20. Ну, тобто, звідки це все береться? Це ж не береться просто так. І він раніше до того підтягувався з такою ж самою активністю, інтенсивністю. Просто зараз пішов такий перегин і почав йти приріст, розумієш? А приріст енергії, приріст задоволення, приріст щастя. Це все, що буде відбуватися з тобою, коли ти довіришся раціональному харчуванню. Насправді, раціональні тренування, раціональні харчування в поєднанні, вони приносять такий результат, який ти собі просто не можеш представити. І цей результат, він формує тебе як особу. Цей результат спочатку будує твою довіру. Після того, як твоя довіра формується, ти починаєш виростати. Мені здається, що це дуже важливо. Якщо ти зараз почнеш запускати свою систему максимально якісно, ти почнеш довіряти собі в першу чергу. Після того, як ти довірятимеш собі, ти почнеш довіряти іншим. Так само зробив Сашка. Йому було простіше, ми були друзі, товаришували, і він добре знав, що я на тій темі помішаний, коли ми завжди зустрічались, я про це завжди говорив, розповідав, і як захоплено я просто жив цим манерами харчування. Тому така система, дякую тобі, що ти зі мною, підписуйся на мене, щоб чути більше таких історій, надихатися, діяти вперед. Ну, навіть таку історію, як Олександра. Простенька, класна, без супер результатів мінус 70 кг, але просто м'язовий корсет і гарно естетично здорове тіло, яке може більше знаходитись в сидячій позиції без болю в спині. Підписуйся. Ого, un día maravilloso me está escribiendo Alexander. Es mi amigo, vamos a decir, no mi amigo directo, así como amigo de mi amiga. Marido de mi amiga.
Él me escribe: Ross, mira, yo estoy trabajando dentro de ordenador y estoy sentando más tiempo que todo el mundo. Estoy trabajando mucho y me duele la espalda, pero estaba delgado, no tenía problemas con sobrepeso y todo. Y nosotros con él estamos empezando a trabajar por parte de confianza alta, pero él no quería ganar alguna masa muscular increíble. Él quería hacer fuerza, hacer ejercicios y ganar poquito cada día, mejorar. Hoy hace 20, mañana 25, 30, sí, no, es broma. Quiere hacer poco a poco. Estaba empezando con, por ejemplo, cualquier entrenamiento que él ha hecho. Él tenía con barra, por ejemplo, una vez, dos veces, y ahora hace 20. Masa muscular se sube automáticamente. Los minerales, nutrientes están dentro. Pero una cosa más interesante, que él estaba pedántico, estaba preguntando siempre algunas cosas, sí, como los programistas, ¿no? Él me dice: mira, Ross, esto, magnesio, vamos a mirar, cuando estoy activándome, ¿por qué necesito tanto? Cuando estoy descansando, ¿cuándo necesito? Vamos a decir, miramos las normas, es muy buena cosa que una persona está siempre haciendo preguntas para saber cómo mejorar salud, cómo confiar más. Y él estaba preguntando muchísimas cosas. Mira, ¿por qué tenemos magnesio, tomar eso? Esa norma. Yo digo, mira, normalmente no sabemos cuándo se reabsorbe, porque él tenía parte de intestinos, están poquito... no trabajaban bien, sí. Con trabajo sentado, sin actividades, él tenía bastante peor situación, con 35 años. Pero no pasa nada. Poco a poco, vamos a conseguir nuestros resultados, vamos mirar adelante. Y las preguntas que él me da siempre decían: mira, norma europea, por ejemplo, dice, tenemos 1,5 gramos de magnesio poner dentro de nuestro cuerpo. Norma europea dice 1, norma ucraniana, porque él desde Ucrania, dice que 1,25 más o menos, 1,30. Otra norma americana dice cerca de 2 gramos magnesio. Y nosotros necesitamos buscar este dentro de comida, pensar cómo se puede perder esta comida, por ejemplo, cómo se no reabsorbe magnesio suficiente cuando comemos garbanzos o algunas cositas. Él estaba pensando todas estas cosas y él estaba ganando, porque su cerebro estaba concentrado en ganar. Su cerebro estaba concentrado en obtener los resultados y su cerebro quería hacer alguna cosa que puede ayudar a él concentrar y hacer más confianza que antes. Por eso nosotros con él trabajamos poco a poco para obtener este mundo de información. Él no quería hacer un estudio, él quería conseguir los resultados sin estudiar, porque dice: Ross, yo tengo muchos estudios dentro de mi vida, no quiero más, quiero que tú me calcules, porque ellos siempre están calculando muchas cosas, los programistas hacen eso. Y eso estamos haciendo con él, estas cositas pequeñas, y verdad que sí, él estaba gustando poco a poco, masa muscular está creciendo, cuerpo no duele, está más flexible y me gusta. Y él me parece también. Por eso, gracias que estás conmigo y estás mirando este video, es que te motivan, que te dan ganas para hacer algo. Suscríbete a mi perfil, nos vemos dentro. Як підприємець завдяки раціональному харчуванню виріс у доході? Насправді це здається якось нереалістичним, як харчування може повпливати на дохід людини та взагалі на те, щоб він здобув якийсь новий рівень у прогресії свого бізнесу. Та? Насправді Юра – це наш далекий знайомий, ми з ним дуже багато спільного, особливо у нас були між друзями дружба. Та? Ось.
коли він приходить, він мені пише там завжди все чесно, завжди все, що йому подобалось, не подобалось. Завдяки йому, до речі, там появилися багато таких докруток в меню, і це дуже класно. Але коли він прийшов, це було якби якоюсь такою, знаєш, холодною водою для мене, тому що людина, яка, в принципі, гарно естетично виглядає, тобто худенький, він не був товстим, знову ж таки, як і більшість людей, які приходять, він от прийшов з запитом, мені треба більше енергії, бо я відчуваю, що я підсів на наркотичні продукти, на паління, на алкоголь, і це його трішки бентежило. Він каже, я так не хочу стрес заїдати, я хочу мати більше енергії, справжній енергії від харчування. І ось з Юрком ми працювали близько 3 місяців, кожен раз він робив звіти, він тоді ще тренувався в спортлайфі дуже активно, і завжди там оці дзеркала, це от напухле від тренування естетичне тіло. Це він демонстрував завжди, але енергія появилась десь на 3-й місяць. Тобто ми працювали 5 місяців, енергія появилась на 3-й місяць. Уяви собі, скільки часу вже в здоровому, красивому тілі він не мав хворіб. Тобто почала появлятися енергія. В нього почали зникати звички, які раніше йому давалося важко кинути, тому що стресова робота, ще кинути штуки типу антистресу, на що йому це робити. Він казав, що це його призводить в якісь там певні панічні атаки, і це йому не було потрібно. От основна проблема, яка була в нього. Але він навіть не усвідомив, як він зміг масштабувати свій бізнес завдяки тому, що він зробив собі послугу, допомігши своєму тілу вийти з даної ситуації з харчуванням. Це здається безглуздо, типу, ти те, що ти їсиш, ти в тій енергії, яку ти їсиш, уяви собі, приготовлені продукти, та здавалося б, на них дуже велика кількість там затрачається приготування, енергії, але внутрішньої живої енергії там мало. І біологічний вік, біологічна енергія, яка в нас присутня, тобто чим ми молодші, тим ми такі жвавіші, енергійніші, в нас більше інтересу, чим раз, тим більше воно все забивається. Щоб той простір не засмічувати, потрібно не лише допомагати собі та там тренуваннями, активністю, як багато хто робить, а внутрішньо також вкласти все, що необхідно твоєму тілу. Деколи навіть потрібно дати більше, тому що залежно, де ти живеш, в якій сфері. Хтось каже, що багато потрібно там сонця, хтось каже, що мало, хтось каже, що потрібно багато йоду, хтось каже, що мало, хтось каже, що багато селену, хтось каже, що мало. І ти в такому середовищі стоїш між двох вогнів, ти не знаєш, що робити. Роби так, як Юрій. Він мав стратегію розвитку свого бізнесу, але не мав на це енергії. Він здобув енергію завдяки раціональному харчуванню. Юрчика коментар – це ціла історія, вона є в Фейсбуці нашому, не пам'ятаю, в Google, він вроді нічого не писав. Ось Юрко Сай, так що можете подивитися. Мені дуже приємно, що є такі люди, які надихаються, які змінюють. Енергія в нього насправді висока, вже внутрішня, з якою він народився. І мені це здавалося дуже важливим для того, щоб поділитись з тобою, щоб ти міг зрозуміти, щоб ти зрозуміла або зрозумів, наскільки важливо ставити перед собою велику ціль і потім знаходити важелі досягнення цієї цілі. Тому що цього робити не будеш, за тебе цього ніхто не зробить. Підписуйся на мій канал, формуй свою думку, переходь в раціональність від харчування, дій свідомо, відчувай історію в своєму серці, будуй її сам та наповнюйся. Дякую тобі, підписуйся. Ого, кресер негосіо кон коміда раціональ. Альго фантастіко, сі се паресе, но? Кому кресер мі негосіо, кондо воя реновар о, репарар о, реконструїр мі коміда, мі ритмо де коміда. Кому? Нормальменте, носотрос сімпре тенемос унес лімітес де енергія. І Юрій, está mi amigo bastante grande, носотрос трабахамос, estamos lectores dentro de unos eventos, pero él estaba delgado, como muchos clientes que vienen a comida racional, pero ¿qué faltaba? Eso antiestrés y estaba faltando energía para moverse adelante. Energía para moverse siempre se sube con ganas dentro del cuerpo. Cuando tú no tienes energía propia dentro de tu cuerpo, no vas a obtener nada y nada. Y ahora estaba haciendo primer paso para obtener eso. Y gracias a él yo tenía muchas renovaciones dentro de mi programa. Gracias a él, porque él tenía corazón grande, ayudaré muchísimo para mejorar programas y ahora mismo los programas que tenemos, ellos están dentro, renovadas gracias a Yuri, porque él siempre dice, Ross, esto necesito mejorar, eso. Y ahora mismo muchas cosas están gracias a él mejorando.
Y cuando estamos trabajando con él, él estaba pensando que no puede dejar fumar ni tomar alcohol. No puede. Esos problemas normalmente tocan mucha gente porque ellos están haciendo negocio, tienen mucho estrés y no pueden dejar este estrés. Siempre dentro, estresados. Y con él, nosotros estamos trabajando con la comida tradicional. Siempre me acuerdo este espejo que él pone, esta forma, este cuerpazo, este abdomen. Estaba perfecto, pero energía baja. 3 meses fue para construir propia energía. 3 meses porque no tenía ganas ni para nada. Pero cuerpo tenía saludable, cuerpo tenía con ganas para vivir, cuerpo tenía estético con abdomen, pero no tenía energía. Eso fue problema que él ha tenido. Y nosotros con él estamos volviendo su propia energía, porque cuando estamos jóvenes tenemos como edad biológica y tenemos ganas para todo, estudiar todo, pensar todo, no enfadar algunas mierditas pequeñas, ¿sí? Eso es normal. Pero cuando crecemos, nosotros siempre estamos más serios, más problemas, menos energía. Eso todo va a pasar, pasar y pasar. Eso da problemas dentro de salud propia. Y quiero que tú vas a ganar como Yuri, subir esta energía. Sí, fue 3 meses. Persona estaba sin enfermedades, sin nada. Y está ahora mismo con este pensamiento clarísimo que comida está ayudando a crecer negocio, tiene más ideas relevantes que puede subir dentro de su negocio y mantener nivel de energía alto para subir estas ideas arriba, arriba, arriba. Eso es, suscríbete a mi perfil para estudiar más información útil sobre tu salud por parte de comida tradicional y entrenamiento tradicional. Suscríbete. Soy nutricionista Ross.